I'm basking in your heart. Ну що ж, ви гарно попрацювали. Але ваше дослідження повинно розкрити всю глибину теми. Перегляньте наукові журнали, зробіть огляд публікацій. Ось приблизне коло джерел. А де я можу знайти цю інформацію? Розумієте, наша університетська бібліотека не переплачує закордонних наукових журналів. Я намагалася знайти їх в обласній і навіть в національній бібліотеці, але... Це ваші проблеми. Без огляду найновіших публікацій ваше дослідження буде неповним. Навіть оптимально забезпечена наукова бібліотека не може дозволити собі купити всі матеріали, запитувані викладачами та студентами. Дана ситуація є ще більш критичною для бібліотек невеликих університетів, і значною мірою вона стосується бібліотек з обмеженим бюджетом чи взагалі без нього. Автори стурбовані, тому що їхню роботу не можуть оцінити колеги, її не можна побачити, вони не в змозі отримати світове визнання. І часто вони, як і раніше, без особливої необхідності передають авторські права, що обмежує використання їхніх праць. Читачі не можуть отримати доступ до всієї наукової літератури, яку вони потребують, і отже, їхня науково-дослідна діяльність стає менш ефективною. Який вихід? Відкритий доступ. Всесвітня мережа Інтернет надає можливість науковцям зробити результати їхніх досліджень доступними всім, всюди та повсякчас. Таку можливість називають відкритим доступом – Open Access. Вже понад 25 мільйонів наукових статей, дисертацій, матеріалів конференцій, презентацій, звітів, навчальних матеріалів вільно і безкоштовно доступні в мережі. Це приблизно 20% всіх наукових публікацій. Їх представляють понад 6 тисяч назв світових академічних журналів та понад 2 тисячі відкритих електронних архівів-репозитаріїв. Під відкритим доступом до цієї літератури ми розуміємо її доступність через публічний інтернет, що дозволяє будь-якому користувачеві читати, завантажувати, копіювати, розповсюджувати, друкувати, шукати чи через посилання зв'язуватися з повними текстами статей, використовувати їх для індексування при створенні програмного забезпечення чи будь-яких інших законних цілей без фінансових, юридичних чи технічних бар'єрів, крім тих, що пов'язані з доступом до інтернету. Єдине обмеження на відтворення та розповсюдження та єдиний аспект, що стосується копірайту – надання авторам права контролювати цілісність своєї роботи та право на посилання та цитування. Будапештська ініціатива відкритого доступу, лютий 2002 рік. Відкритий доступ працює за принципом покриття всіх коштів за рахунок автора чи його інституції, і потім безкоштовно і безперешкодно онлайнового доступу до наукової інформації всіх охочих, на відміну від існуючих моделей через організацію передплати, коли кошти покриваються тим, хто хоче отримати інформацію. Відкритий доступ – це не сам видав і не публічний домен. Він абсолютно сумісний з авторським правом, контролем якості через експертну оцінку, фінансовими витратами і доходами, навіть прибутком, престижем, якістю, просуванням кар'єри, індексуванням й іншими функціями та допоміжними послугами, пов'язаними з науковою літературою та її розповсюдженням та зберіганням. Існують різні способи забезпечення відкритого доступу. Науковець може розмістити примірник своєї статті в архіві чи репозитарії відкритого доступу, або опублікувати її в журналі відкритого доступу. В директорії журналів відкритого доступу майже 7 тисяч назв академічних рецензованих журналів, сюди щодня додається 4 нових назви. Зібрання «Наукова періодика України» – успішний вітчизняний проєкт відкритого доступу до української наукової інформації. Містить вже понад 400 тисяч електронних версій статей і майже 1700 назв часописів. Щоденне завантаження статей з цього порталу – понад 300 тисяч. Цей проєкт унікальний, подібного немає в жодній країні світу. Серед успішних відкритих наукових журналів України, наприклад, журнал Львівського національного університету «Хімія металів і сплавів». Завданням цього журналу було дати можливість нашим науковцям вільно публікувати свої результати і щоб ці результати можна було популяризувати за кордоном. Це дуже зараз є важливо, тому що
Ну, можливо, ну, книжок, підручників є достатня кількість, я би сказав би. Ну, але це так само сучасний рівень вимагає оцього швидкого доступу. Я як науковець, зацікавлений, щоб була більша кількість людей, які можуть ознайомитися з моєю працею. Дуже часто ми себе відчуваємо дослідниками другого сорту, тому що більшість ресурсів є закритими для користувача, треба сплачувати, треба мати підписку на певні бази даних. І дуже буває приємно, коли щось є у відкритому доступі, або вже закінчилося ембарго і певні статті, хтось вважає потрібними для всіх, їх треба відкрити, як, наприклад, PubMed Central розміщує найважливіші дослідження, які мають бути в публічному доступі, найважливіші статті, принципові статті з різних галузей медичного знання є зараз в доступі. Архіви чи репозитарії відкритого доступу – зелений шлях відкритого доступу. Це цифрові колекції наукових праць, які дослідники самоархівують. Вже надруковані статті, дисертації, розділи монографій, навчальні матеріали. За певними протоколами, які підтримують репозитарії, всі документи дуже гарно індексуються у всіх пошукових машинах. А пошук відбувається неначе в одній глобальній бібліотеці – через Google Scholar або спеціалізовані гарвестери. Репозитарії відкритого доступу можуть бути мультидисциплінарними та міститися в університетах та інших науково-дослідницьких організаціях. Або можуть бути тематичними, як, наприклад, з фізики і суміжних наук, медицини та біології, економіки. На 2011 рік в світі нараховується вже більше 2000 відкритих архівів в 50 країнах світу і більш ніж 25 мільйонів документів. Серед них 34 з України. Це поки що є за бажанням авторів. Чи відкривати в вільному доступі, чи все-таки якісь обмеження накласти. Налагодження власне, відкритого доступу в електронній формі, або, скажімо, надсилання ну, максимальну кількість за бажанням видавця своїх видань в найбільші бібліотеки України, я гадаю, це також треба всіляко підтримувати. Програмою розвитку Львівської політехніки як дослідницького університету є забезпечення доступу науковців інших навчальних центрів, університетів, як України, так і Європи, до наших публікацій, до наших розробок. З цією метою десь років три ми започаткували формування відкритого електронного архіву практично всіх наших публікацій. Якщо не використовувати ці технології, хто буде мати до них доступ і хто до цього мав? Таке розміщення застерігає і від плагіату. Тому що коли, ну, будемо говорити, не дуже свідомий чи порядний вчений використовує результати своєї праці, і він знає, що це буде тільки в якомусь невеликотиражному виданню, то він може це зробити. Коли ж він знає, що до цього видання будуть мати доступ науковці України, всіх наукових центрах, в тому числі і світових, це його стримає, звичайно. І це також немаловажний чинник для формування такого електронного архіву. Наш цифровий репозиторій в лідерах нашої країни. Ну, але на сьогоднішній момент часу все одно ми цифровий репозиторій поповнюємо практично кожен день. У нашому центрі нових інформаційних технологій в складі є ще
сектор оперативної поліграфії, це практичне видання. Ми видаємо практично всі методичні видання, конспекти лекцій, посібники, підручники, монографії. І як тільки видання проходить, вже з'являється в бібліотеці, паралельно ці видання з'являються в цифровому репозиторі. Для того, чтобы Украина стала действительно хорошим партнером в мире, нужно, чтобы, или необходимо, чтобы наши ученые знали, что публикуют, какие задачи являются актуальными в мире. Для этого, безусловно, они должны показывать и свои исследования, не стыдясь, и это некое такое для них проверка. Они открывают свои исследования, говоря, наши исследования такие, тогда любой может сказать, это исследование столетней давности, вы уже открываете опять велосипед, и вы пишете те же самые формулы, которые уже давно созданы, или наоборот, они великолепные, их тогда признают. Открывая, мы повышаем уровень. Ученые тогда ориентируются, им уже стыдно выкладывать какие-то старые исследования, они начинают, я с другой стороны, как проректор по науке, начинаю говорить, что ви займаєтеся дослідженнями, які нікому не потрібні. Чому така позитивна і начебто очевидна ідея відкритого доступу до результатів наукових досліджень не здобула швидкої перемоги, як хотілося б? Є абсолютні ентузіасти відкритого доступу, є певні скептики. Зростання значить, загальних обсягів відкритого доступу, вона, скажімо, зростає не так швидко, як хотілося б абсолютним ентузіастам. Щось стримується, хоч багато великих видавців навіть експериментують, і є журнали відкритого доступу, які не тільки розповсюджуються університетами. В деяких випадках є позиція навіть досить великих світових наукових товариств, ну, в даному випадку більш або природничого, або технічного спрямування, які говорять, що в даний момент, так сказати, вони ще не готові навіть приводити хоча б частину власних дуже авторитетних та впливових видань всередину відкритого доступу. Треба зберегти баланс між інтересами читача і інтересами творців таких от наукових праць. Відкритий доступ крокує по планеті більше 10 років. Щоб про нього не говорити, це дійсно явище, і явище безумовно позитивне. Я персонально підтримую ідею відкритості наукових публікацій, щоб наукова публікація була у вільному доступі. Я вважаю, що все має бути в відкритому доступі. Вільний доступ – це дуже важливий інструмент. Уявити сучасний світ без такого вільного доступу я собі не можу. Вільний доступ до інформації є важливою складовою наукових досліджень у сучасному глобальному світі. Запорука для подальшого розвитку науки, освіти та суспільства. Інтеграція України до світової академічної спільноти.